liftoff of the Falcon 9 and Crew Dragon. Go NASA, go SpaceX, Godspeed, Bottom Dog. За цим польотом спостерігав увесь світ. Ракета Falcon 9 стартувала з космодрому мису Канаверал. Далі космічний корабель Grey Dragon успішно пристикувався до Міжнародної космічної станції. Це перший політ американських астронавтів на власному кораблі з території США за майже 10 років. І це нова сторінка в історії космічних досліджень, кажуть дніпровські фахівці. Пройшло глобальне событие. Ілон Маск гениальный инженер, который воплощает свои мечты. Он это делает красиво. Новый дизайн космических скафандров, новые технологии ракетоносителей. Космос становится все ближе и ближе. Вот. И Украина — это страна з великим космічним наслідям. Це перший в історії пілотований політ приватного корабля, який здійснила приватна компанія Ілона Маска SpaceX. НАСА у місії замовник і спостерігач. Втім, сам знаменитий інженер-конструктор свого часу віддавав перевагу ракетоносію «Зеніт», який випускався на Південмаші у Дніпрі. В своє час, не так давно, у Ілона Маска спросили, хтось із журналістів задав питання, яка його любима ракетоноситель. И он сказал, что вот кроме его собственного детища «Фалкона», второе место в его личном рейтинге занимает ракетоноситель «Зенит». Наш уровень научно-технического развития и техника, которую мы создаем, и сейчас создаем в том числе, она вполне соответствует мировым уровням. Втім, нам є чому повчитися у американських колег, переконаний начальник конструкторського бюро. Передусім створювати та втілювати державну космічну програму. США нарешті поклали край залежності від інших країн. З 2011 року американці літали в космос на Російському Союзі. За відправку одного астронавта сплачували Роскосмосу 90 мільйонів доларів. Політ на кораблі SpaceX обходиться НАСА вдвічі дешевше. Це, прежде всего, прежде всего, торжество или заключительный акт реализации государственной стратегии Соединенных Штатов Америки. И вот это надо приветствовать, на это надо обращать внимание, этому надо учиться. Вот этого, очевидно, возможно, по моей личной оценке, несколько не хватает нам здесь, на Украине. В Україні розробка ракетоносіїв під силу не тільки державним підприємствам, а й приватним компаніям. У Дніпрі це Firefly Aerospace – філіал американської компанії, яка базується у Техасі. Підприємство розроблює легкі ракетоносії «Альфа» і «Бета» вагою до 1 тонни для запуску вантажів у космос. Сьогодні українська Firefly Aerospace у списку 8 міжнародних компаній – учасниць програми США із запуску ракет у космос. У нас є єдинственна компанія – українсько-американська Firefly, тобто це американська компанія з українським R&D-центром, яка вже сертифіцировала ISO 2100, це стандарт, производственний стандарт для ракет, і вона може производити ракетоносителі, тобто отримала всі офіційні документи. І вона підписала з НАСА контракт на вивод груза, доставку грузів на Луну. Американське підприємство із дніпровським філіалом уже провело випробування двигунів у Каліфорнії. Вони на двокомпонентному паливі й будуть використовуватися в ракетоносіях. Разом із новою ерою пілотованих запусків у космос став популярним і космічний туризм. Навіть у Дніпрі є бажаючі злітати на Луну або Марс, кажуть у відділі туризму Дніпровської міськради. Щоправда, послуга не дешева – 20 мільйонів доларів. Є цілий ряд компаній космічних, які розробляють доставку грузів на Марс, як це буде все відбуватися. Тобто це така балачки, але реальні балачки. Але коли це станеться, ми будемо бачити. Ніхто ж не думав, що космос відкриє для комерційних компаній. Це сталося, тому чому б не статися Марсу? І туризму на Марс також. Коли розпочнеться паломництво землян на Марс, питання поки відкрите. Однак освоєння космосу приватними компаніями і пілотовані запуски на космічну орбіту – це вже цілком реально. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».